Механізм компенсації за зруйноване російськими загарбниками житло в парламенті і досі не ухвалили, бо, по суті, вина держава-агресора, але платити Кремль навряд буде. А тим часом люди у безвиході. Хтось ремонтує житло зі своїх заощаджень, хтось завдяки волонтерам. Наші кореспонденти у прифронтовому Зайцевому знайшли родину, яка втратила усе нажите добро. Як вони впоралися? Дивіться в сюжеті. Це травень 2016-го. Маленька Заріна проводить для нас екскурсію у погребі. Тут вона з бабусею і дідусем ховалась від обстрілів. Їхній будинок практично на лінії вогню був ще цілий. Дівчинка допомагала по господарству, а в крихітному приміщенні під землею мріяла, щоб її сім'я, розділена війною, знову була разом. Більше всього скучаю за сестрами, за Тамарою і Аліною. Нету, дома нету, нас в підвалі. Ну, нас в підвалі засипало, у бабушки дом розбомбило. Тамара, Аліна та Заріна. Тепер вони разом туляться у чужій хаті. За кілька кілометрів від рідного Зайцевого. І на перебій розповідають, як ледь не загинули. Почали стріляти багато разів. Ми в підвалі були, і метр підвалу упало, і підвал засипався. Сім'я Ємінова втратила усе. Їхній будинок повністю зруйнований. Мама Заріни хотіла на руїнах хоча б зібрати уцілілі речі, але не змогла. Ми піднялись наверх, прямо перед нами, в 100 метрах, може, взорвалась міна. Осколки полетіли, ми розвернулися і поїхали назад, тому що туди дуже страшно їхати. У родині Заріни впевнені, бойовики прицільно стріляли по їхньому будинку, щоб помститися Євміновим за допомогу українським військовим. Вона практично воєнний волонтер була, вона посилки їздила, забирала, кушать воєнним готовила. Кому так не понравилось, вони її дали. Що ж ви так зустрічаєте? Опа! Ємінових фактично врятував В'ячеслав, волонтер з Бахмута. Без бронежилета і каски, на стареньких «Жигулях» чоловік постійно їздив у червону зону. Для багатьох він – остання надія. Волонтер вивозить сім'ї, що залишаються без даху над головою, і на мирній землі підшукає їм тимчасове житло. А тим, хто залишився на лінії вогню, доставляє все необхідне – пальне для генераторів, свічки, продукти і надію. Коли ти дивишся в очі людей, то ти розумієш, що там відчаяння, розчарування, страх. І коли уїжджаєш, ти бачиш сльози радості того, що в життях, в серцях людей щось відбувається. За 3 роки війни на Донбасі понад 8 тисяч зруйнованих будинків. Хто повинен компенсувати людям збитки? Тут, за 1000 кілометрів від фронту, під куполом парламенту, вибухів не чути. І фронтові біди здаються надто далекими. А спробу узаконити хоча б механізм компенсації за зруйновані будинки депутати провалили. Аргумент наступний. Якщо ми почнемо компенсувати людям розрушене житло, то тогда это затраты государства, а должна это нести держава-агресор. Наступного тижня народні обранці знову подадуть відредагований законопроект. Сподіваються, що цього разу вдасться переконати колег. Тим часом у Зайцевому багатодітна сім'я намагається знайти гроші на новий будинок – 50 тисяч гривень. У мене немає надіжди, я взагалі не знаю, вдома немає, а це головне, щоб криша своя над головою була. Ольга Клюєва, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробій та Євген Вахнюк. Новини телеканал Інтер з Донецької області.